Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Тут у вашої уваги наступний лот з аукціону Віоліті. Придбав я на аукціоні Віоліті. От, так що рекомендую для покупок, кого там зацікавить різні антикварні і колекційні речі, як для купівлі, так і для продажу. Зараз швидко разом з вами відкриємо. От прийшла дана посилка у нас з багатостраждальної Сумської області, з Сум. От. І навіть людина зателефонувала, були проблеми з відправкою. Людина відправила, я не кажу, як вас вийде. От. Так що, такі у нас тут. Я давно про них я давно вже читав. У нас тут такий годинничок, як він написав, здається, умовно робочий, ну, я не буду казати, ну, такий годинничок я давно вже, якби, хотілося мати в колекції годинників. От такий годинник. Шкода, що лопнути скло. Ага. Лише й не на ходу. Може і зносити мастеру. Ну, побачу. Вони пішли. Трохи змахнув і вони пішли. От, бачите, пішли. Годинник пішов. Треба занести, я думаю, на профілактику. Ну, казка об Уралі. От такий годинник. Да, реально масивний годинник. Тяжкий. От. Ну, придбав для себе. Це був колекцію, може, якби, як як інвестицію. У нас час, звісно, інвестувати. От, це такий діл. Ну, я хотів хоч раз потримати такі от годинники, ніде вони мені не траплялися. От, а тут вийшло придбати. От, я думаю, що цікава річ, ви самі все бачите. Це більше розказує той маща. Ну, такі, доволі вони такі важкі. Я думаю, що вони трошки легші. Ну, такі важенькі. Але ось такий годинник Молнія з казкою об Уралі. З таким зображенням. Так що даної покупки доволен. Так що рекомендую аукціон Віоліті. Кого там цікавить різні такі ось антикварні штучки, речі, можете заходити, купляти. Посилання під відео буде, під відео в описі буде посилання на даний лот. Можете прийти, переглянути, за скільки він був проданий на даному аукціоні. На цьому наше відео завершено з коротким оглядом. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. Прошу підписатися, ставте подобайки. До нових зустрічей і з миром.